перед тим, як, власне, сказати свою думку про День Незалежності 2020 року, маю таку одну важку новину, особливо важку новину для львів'ян. На жаль, сьогодні, на 73-му році життя, пішов від нас перший міський голова незалежної Львова Незалежної України Василь Іванович Шпіцер. В суботу львів'яни будуть прощатися з тим, я переконую, видатним і українцем, і видатним львів'янином. І я просто би хотів, щоб кожен львів'янин знав, тому що ця людина мала шану, мала повагу і справді була гордістю нашого міста. А тепер, що стосується 24 серпня. Спочатку про юридичну частину. Ви так зачепили юридичну частину. Я думаю, що це недоречно взагалі обговорювати юридичні речі, які стосуються Офісу Президента. Тому що якщо говорити всерйоз про юридичні речі і Офіс Президента, то після цього, коли Президент визнав, що він здійснив корупційне діяння, не задекларувавши свої статки, після тих подій, які відбулися в Дніпрі, коли під час візиту Президента людині було зламане ребро, я думаю, і поки що я не чую жодних коментарів з цього приводу, офіційної позиції, вибачення чи будь-яких інших речей, то говорити про будь-які юридичні речі, які стосуються сьогодні Офісу Президента, мені здається, взагалі недоречно. Тому, напевно, тут все-таки треба говорити про навіть не політичну частину, а про життєву громадянську позицію, про позицію сьогодні людини, яка займає найвищу посаду в державі. Чи знав президент України, що 24 серпня не тисячі, десятки тисяч, а я переконаний, що ця кількість вимірювалась в сотнях тисяч українців, вийдуть на марш центральною вулицею Києва? Звичайно, що знав. Звичайно, що він знав і орієнтовну кількість, тому що якщо у Львові правоохоронні органи цікавилися, скільки ж людей зі Львова, скільки тих, хто пройшов українсько-російську війну, хочуть поїхати, то, напевно, такий інтерес був і по всій Україні. І тому він точно знав, що в цей день більше сотні тисяч українців пройдуть маршем, щоб продемонструвати, що Україна є, Україна бореться і Україна буде стояти за нашу незалежність. І що зробив глава держави? Я переконаний, що він погодив зовсім інше дійство. Мова не про гатунок цього дійства. Мова йде не про виконавців цього дійства. Мова навіть не про голос, як казала пані Лариса, в нас взагалі з голосом в країні якісь чудяться великі проблеми цього року. Мова зовсім про інше. Мова про те, що сьогоднішня влада спробувала стати на дорогу, якою колись хотів іти Янукович. Він хотів продемонструвати, що в нашій державі є дві країни. Пам'ятаєте, перший сорт і другий сорт. Одні, які вболівають за одні речі, другі, які переконані зовсім в інших цінностях. Тому що те, що пролунало на Софійській площі, це насправді бажання влади нав'язати суспільству комплекс Малороса. Те, що так довго і так запекло вбивали українці. І чи їм це вдалося? Я переконаний, що ні. Хоча мені було дуже прикро і гірко, коли в українському парламенті 25 серпня на моє запитання, і що вам це сподобалось, я почув, нічого, понравилось. Тобто, а хто так казав? Кому понравилось? Догадайтесь, будь ласка, з одного разу. Ну, в Європейській солідарності в Верховній Раді переважно говорять російською, щоб ви знали. Особливо Дмитро Олексійович так само. Ми от коли приходимо за Леном Санюткою, завжди тільки російською, а тут примушують українською говорити. Тому що нас відсадили на гольорку за колону. І щоб не було чути російської мови. І, шановні друзі, насправді справа йде більш ніж серйозна. Тому що
якщо хтось думає, що сьогодні нашу державу можна поділити на дві України, він глибоко помиляється. Це є колосальна помилка сьогоднішньої влади. І цей шлях, на який хоче стати сьогоднішня влада, приведе її точно до Ростова. Тому що сьогодні в державі чітко сформувалася одна країна, одна нація, один народ. У нас можуть бути різні мови, у нас можуть бути різні мистецькі уподобання, але точно українці вже не будуть терпіти наруги над собою. Точно українці вже не будуть терпіти, щоб з нас далі робили хохлів. Точно українці ніколи вже не погодяться на те, щоб на догоду Кремлю, на догоду країні-агресору нас демонстрували меншовартісними. Якщо влада ще думає, що вона нас поверне в це лоно і в це ярмо, вона глибоко помиляється. І ціна цієї помилки буде не для країни, тому що країна була, є і буде. Ціна цієї помилки буде для влади, тому що це може стати останньою краплею, яка переповнить чашу терпіння. Після падіння промисловості, після оцих всіх недолугих хітів, після бравадних заяв, щось колись стане цією краплею, яка виліє людську ненависть, людську злобу через вінця. І все це повернеться проти сьогоднішньої влади. І виною буде цьому не український народ, а виною буде ця влада. І я дуже дякую всім тим 100 тисячам українцям, всіх тим, хто хотіли, але не змогли в цей день бути в Києві на Хрещатику, за те, що ми продемонстрували, що українці сьогодні поки що ще можуть говорити різними мовами, що українці сьогодні можуть мати різні уподобання, але українці сьогодні – сформований політичний етнос. Українці сьогодні – сформована нація, яка постоїть за себе, яка не дасть собі нав'язати комплекс меншовартості і яка обов'язково продемонструє кожному. Незалежно, хто ти – вождь в Кремлі чи керівник в Україні, що переможе тут Україна і українське буде зверху.